Добрий день, майбутні першокласники! Сьогодні ми з вами повторимо пройдений матеріал. Тема нашого заняття – речення. Подивіться, будь ласка, на дошку. У нас намальовані три схеми. Все це схеми речень. В першому випадку речення складається з одного слова. В другому випадку речення складається з двох слів. В третьому випадку речення складається з трьох слів. Якщо ви побачили, то на початку кожного слова стоїть вертикальна риска. Що вона означає? Це значить, що слово починається з великої букви. В кінці кожного речення стоїть знак. В першому реченні стоїть крапка. Це речення розповідальне. Наприклад, весна. Друге речення стоїть окличний знак. Це значить, що речення окличне. Ми його промовляємо з піднесеними настрої і з гарним акцентом. Весна прийшла. Третє речення. В кінці стоїть знак запитання. Це запитальне речення. Наприклад, невже прийшла весна? Для повторення та закріплення пройденого матеріалу можна використовувати цеглинки Лего. Зараз я вам покажу, як це можна зробити. Ви бачите, в мене три цеглинки. Нагадую вам, що цеглинка червоного кольору означає предмет. Цеглинка зеленого кольору означає, який це предмет або якість предмету. Цеглинка синього кольору означає дію предмету або що з ним діється. Наприклад, перше речення. Весна. Я викладаю всього одну цеглинку. Це речення складається з одного слова. Друге речення. Весна прийшла. Якого кольору цеглинку я повинна взяти другу? Так. Це цеглинка синього кольору, яка означає дію предмета. Весна прийшла. У мене є невикористана зелена цеглинка. Називаю вам третє речення. Прийшла весна красна. Але нам зараз треба подумати, яке місце займе зелена цеглинка. Прийшла весна красна. Ось правильна схема речення. Я це речення можу сказати по-другому. Весна красна прийшла. Тоді цеглинки мої змінять розположення. Весна красна прийшла. Ось так ви можете виконувати дії за допомогою цеглинок. На цьому наше заняття закінчилось. Всього доброго, до слідуючих зустрічей!